Поблизу озера Куряче Людмила мешкає вже 30 років. З роками, розповідає, воно стає все бруднішим. Раніше бачила, щось зливали. Останнім часом не помічала. Коли строївся, вроді зливали, а зараз я не бачу. Може, дещо є, ну я не бачу. Люди якісь домі, вони ходять, відпочивають і купаються, і все. Віктор не місцевий мешканець. Інколи тут буває. Про біди озера знає не з чуток. А та ж не озера Клака. Знаєш, що і в цьому році, і в минулому році неділя каналізація біжала сюди, тут, а там, ну, везде погано. Скарг, розповідають представники департаменту, від місцевих мешканців надійшло чимало. 19 листопада приїхали узяти проби води. Зразки цієї води будуть направлені до лабораторії державної установи Дніпропетровський обласний лабораторний центр. Перевірятимуть воду на близько 30 параметрів: вміст кисню, металів, нафтопродуктів тощо. Залізо, марганець, мідь, багато ще різних металів, фосфати. Концентрація всіх забруднюючих речовин, вона присутня в водоймі, але для кожної концентрації є своя гранична допустима концентрація. Якщо будуть значні перевищення, будуть надані ці аналізи до державної екологічної інспекції для вжиття заходів, для встановлення джерела забруднення водойми. І вони повинні приймати міри, і це перевіряється підприємства на наявність дозволів і всього, всіх нормативних документів. Зараз ми глянули це озеро, там спостерігається сміття побутове, яке, напевно, привозять туди або місцеві мешканці, або відпочиваючі. Окрему увагу слід звернути на санітарний стан прибережної лінії цього водоймища. Це фактично разові викиди сміття. Можна спостерігати наявність і будівельного сміття, і звичайних побутових відходів. На очистку озера і благоустрій прилеглої території з державного бюджету цього року планували виділити 90 мільйонів гривень і ще 5 з місцевого. Перенесли на наступний рік. В планах побудувати дренажний канал та створити рекреаційну зону. Перспектива останнього влаштовує не усіх місцевих. Я тут не купаюся, не це, і мені все одно, що воно тут буде. Нам не хочеться, щоб тут була зона віддиху, і тут всі віддихали. Тому що, розумієте, це калітка безперервно. Дайте то водички, то сходить у туалет, то ще кудись, а воно нам треба. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.